Василь Іванович Лопата – український художник і прозаїк. Член Національної спілки художників та Національної спілки письменників України. Лауреат національних премій імені Тараса Григоровича Шевченка, Олеся Гончара та Лесі Українки. Саме йому випала честь працювати над художнім образом української гривні, вперше запровадженої у нашій незалежній країні. Через те, що портрети князя Володимира не збереглися, Василь Лопата на гривні зобразив самого себе. У зібранні Сумського обласного художнього музею зберігається 16 аркушів серафічного циклу «Шевченкіати» Василя Лопати. Безпосередньо до Кобзаря автор приступив уже зрілим майстром, присвятивши йому 5 років і виконавши 110 гравюр. Унікальне видання тиражем усього в 2000 примірників відразу стало бібліографічною рідкістю. Художник узяв для роботи одну з найбільш важких технік гравюри – різцеву. Гравірував то на лінолеумі, то на твердому пластику. Легкість і мальовничість – визначальні риси манери Володимира Івановича. Художник веде розповідь у двох композиційних планах. Перший – це реальність, другий – уява. Двопланове зображення дає змогу автору передати більш конкретно зміст шевченківського вірша, а також конкретність епізоду того чи іншого твору на тлі загального соціального та політичного становища. У полі зору митця опинилися події, в яких реальні люди набувають ще й метафоричного, символічного або алегоричного сенсу. Майстра можна віднести до нового слова в ілюструванні великої поетичної спадщини, першої постаті в панорамі української літератури.